Надія Савченко прибула на допит в СБУ. Нардеп проходить як свідок у справі Володимира Рубана, якого підозрюють у підготовці замаху на керівництво країни і плануванні терактів. Це вже другий виклик на допит. Перший Савченко пропустила, бо зустрічалась з європарламентарями за кордоном. Перед тим, як зайти до будівлі СБУ, нардеп повідомила, що готова взяти заарештованого Рубана на поруки. Тим часом, виступаючи у Верховній Раді, генпрокурор Юрій Луценко заявив, що сьогодні внесе подання про зняття Савченко недоторканності, її затримання і арешт.